Летіла стрікоза над Яковина лука, і давай крутіть, мутіть, сіно в реку воротіть. Посерчал комар, затюкав товар, побіжав бігом за сіном, стал гонять стрекоз по лету. На комарю на біду, то полено сорвалось, по стрекозам не попало. Ребра комару сломала. На подушку ему раным рано поутру клок лопату приволок комару под самый бок. Да не вздушил, изнемог, комара понять не смог. Животочек надорвал, Богу душеньку отдал. Номер